Добрий день, хлопчики і дівчинки. Садовод-аматор на сувязі. Зараз покажу вам таку експериментальну яблуню. Коли хочеш всього і поболі посадити, набиваєш, де можна. Ну, а потім можна сказати, що воно не отримовується, розстраюєшся, нехто пилить по этой яблоні, викапує, сякає. Ну, я вирішив поекспериментувати. Ось. І тому почав на нее прищеплювати то, що мені подобається. Ось зверху, зараз подойду, гэта осталося то, що родное. Все. Я підняв, каб був все одно сок рухався ніяк по стволу, каб воно заживало. Вот это осталося родная яблоня. Остальное, ось тут прищепка, якої годов уже 5. Я її знарок одвел у бок, обрізаю, і гэта таки отримався перший ярус. Тут насамрэч їх дві, ось і другая. Я її в сторону, туди в бок, вон так само прибрав. Ось отрималося, то є дві. Ось тут ще 3 прищепки. Этой прищепки им по одному годику всего лишь. Ось. Я так само отвел в сторону, горизонтально. Это обрезал только сверху, как она пустила в сторону. Одну согнул туди в той бок. Не знаю, може вот это коли внутрь, може погляжу, что там за яблоки, потому что вот здесь были розные. Яка из них принялась. Погляжу, может тут придется прибрать. И еще на одной галине. Ось. Это за прошлого года. Такие прищепки. Такие, ну, добрые стволики. Уже по миллиметров 20 у корени. Они были такие жировики вверх великие. Я их подрезал сверху. И буду вот сюда, вот этот бок, формировать горизонтальные галины. Ось їх дві. Отут вже горизонталь. Тут, можливо, вже буде закладуватися якісь плоди. Ось. З гета я пущу, как в эту сторону пошли. И тут на этой галине буду формировать как отдельное такое особное древце. Ось, якое буде з яблуками, які мені вже подобаються, які перевірені, які потрібні. Тому ось що отрималося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і родний 8 гатунок яблуні. Поглядім, що буде. Але мені здається, що вона буде компактна, не вельми коли усе отримається, то можливо наверх придеться ці привіти з усім прибрати гэты центральный слуп, який уже в этот вот. А тут такой корзиной, як говорять, чашей, таким сформировать тыя гатунки, які мені вже подобаються. Поглядим, буду вам в наступному годі здиму, що отрималося, що отримовується. Може вже будуть якісь і плоди на ньому. Поглядим. Усім добра, щасливо.